багато хто каже, ну от нас ж було там, ми ж там пам'ятаємо, що іноземна техніка була, і в нас формувалися нові бригади, то, друзі, я хочу всім нагадати, ви, можливо, вже забулися. Але була така дуже цікава пропагандистська річ Офісу президента Зеленського, яка називалася «Фортеця Бахмут». Так от, під час контрнаступу левова частина наших сил і засобів була зосереджена, увага, на тому, щоб відбити Бахмут в росіян, які вже туди зайшли і закріпилися. Тобто, я не знаю, хто приймав рішення на ставці Верховного Головнокомандувача запаралелити ці процеси, бо фактично це були паралельні процеси. Далі, я також дуже добре пригадую, коли Залужний казав, мені для того, щоб зробити контрнаступ, треба, увага, і поїхали там, 300 танків, 600 бронемашин і так далі. Ну, я зараз це просто називаю. А тут вам дають, кажуть, ні, ну слухай, ну чувак, ну 300, ну то багато, давай тобі дамо там 50, потім ще додамо 20, і потім ще там відремонтуємо, ще може навіть 30 абрамсів приїде. Тобто, по кількості техніки забезпечення було набагато-набагато менше, на порядки менше. І знову ж таки, без панування в повітрі. Оце от останнє речення моє, воно вбиває будь-яку ідею контрнаступу, що би ми там не планували, як би ми не хотіли. Те, що в нас вдалося на Харківщині, це того, що росіяни просто не очікували. І тут треба відмітити, я хочу відмітити роботу Офісу президента Зеленського, тому що навіть він вийшов і сказав, ми йдемо на Херсон. Я вже матюкався, кажу, ну блін, ну хто ще не знає, що ми йдемо на Херсон. Ми йдемо на Херсон. Це була хороша, да, хороша ІПСО, росіяни чекали там, а ми пішли на Харківщину і таким чином проломили їхній фронт, і воно посипалося, каскадний обвал відбувся, і фактично ми звільнили Харківщину дуже швидко. А от тут якраз таки, що стосується контрнаступу, і усіх всіх речей, які ми зараз обговорюємо, отут якраз таки ІПСО попереднього для того, щоб дезорієнтувати супротивника, де ж ми вдаримо, ми не проводили. Ну, отакі в мене думки. Додав, якщо маєш ще, що, будь ласка. Та, звичайно, дивися, я цитую навіть це РІСУ. Українське командування вирішило кинути на прорив менш підготовлені частини, тоді як більш досвідчені мали тримати фронт. Крім того, воно розпорошило свої сили за кількома напрямками. Це до твоєї тези, повертаючись. Розпорошило, не командування розпорошило. Командування наполягало на тому, що відповідно задіяння боєздатних підрозділів ЗСУ на Бахмутському напрямку відволіче від основного прориву на Запорізькому напрямку. Але відволікання – це не є кидання великих підрозділів на відбиття. Відбиття. От. І відповідно закидати зараз екс-головнокомандуючому те, що це його була помилка, ну це як мінімум вже, знаєш, це називається інформаційне і політичне кілерство. Не змогли в Україні. Виїхав він в Англію. Давайте ми його там дістанемо зараз. Причому руками англійських досліджувачів. Да хрін вам, шановні діставателі. Йдемо далі, аналізуємо з тобою разом те, що помилки які, на думку. Та основна помилка українського командування, на думку аналітиків, розумієш, на думку, тут така, що не можна їм подати позов, ну думають вони так. Полягала в тому, що воно розраховувало, тобто командування наше, що російські війська не витримають і побіжать, як це було під Харковом. Коли цього не сталося, ЗСУ безнадійно втратило темп. А ЗСУ втратило темп не тому, що росіяни не побіжали, а тому, що ми загрузили на мінних полях. Та, Залужний це побачив, і він зупинив просто контрнаступ. Абсолютно. Тобто йде пересмикування фактів. Відверте, грубе, цинічне. Як це ще назвати? Ну, товариство, ви там синонімів накидайте в коментарях. Розумієш, підміна понять. Причому Залужний за оцінки, ну, це ж інформація в відкритих джерелах. Він не брав слухавку, коли партнери телефонували. Бо стало зрозуміло, що поради партнерів щодо українського контрнаступу виявилися абсолютно далекими від реалії. Абсолютно. Тому тепер хочу наголосити, шановні глядачі, хочу наголосити, коли вам буде попадатися доклад
Русі, ну так називається, RUSI, то ви їх не читайте. Просто-напросто, тому що якраз таки це є, скажімо так, якщо люди, є таке поняття ім'я, якщо структура виконує якесь замовлення по, і ми бачимо вже, що в цьому замовленні фактично спотворюється інформація, то довіра до цієї структури, ну, в мене, наприклад, фактично зникає. Ще раз наголошу, ми з вами розбирали, які підрозділи росіян були фактично восени 23-го року, ну, фактично, зразу після контрнаступу, кинуті на Кринки, на оте село Кринки. Ми з вами розбирали, друзі, я зачитував ту аналітику, ті полки ДШВ і те все, що там було, і всі підрозділи російських військ, і ми нарахували 64 тисячі особового складу. І коли вам кажуть, що там якихось російських 6 полків тримало 12 механізованих бригад, знову ж таки, слабо підготовлених, слухай, стільки, скільки готувалася бригада умовно Магура, та в нас жодна бригада стільки не готувалася, бо вони починали формуватися з нуля, стали батальйоном, потім бригадою, техніка, закордонне навчання, і казати, що це якось для мене це на голову не налазить. А тепер дивися, молодець. Компетентність цих аналітиків. А це немає ніякої. І наостанок, ми вже годину тримаємо, будемо завершувати. Ти слушно. Твої включення дуже слушні, як професійного військового. Ти Кринки згадав, не випадково, двічі. Поява інформації розслідувачів вже щодо катастрофічних втрат української сторони під час боїв за Кринки. Паралельно з цією інформацією. Співпадіння? Ні, думаю. Не співпадіння. Абсолютно, братику. Мовиться про спланований характер атаки, як на колишнього головкома, так і на тепер. Так і нового. Абсолютно, браво. Я дивлюся, а Безугла точно так само. І на Залужного, а тепер вже і на Сирського. Браво. І дивися, про що йде мова. Так, совпадіння, правильно? Не думаю. Не думаю.